будь ласка, а в яку ціну у вас сушка на угло? Ось у нас набори, тут є і вишні, і слива, і абрикоска. Маленька баночка 20, велика 40. Євгенія Кузуб на полтавському ринку обирає продукти для столу на святвечір та Різдво. Можна тоді, будь ласка, баночку, куті? Куті. І сушки. Питають кутю, питають звар, сухофрукту. На ці продукти сухофрукту дуже збільшились ціни. Як раніше ми продавали баночку 10, зараз баночка вже 20. Вишні дуже мало було, вона подорожала, слива, абрикоса. Цього року продукти до новорічно-різдвяного столу здорожчали в середньому на третину, каже докторка економічних наук Юлія Самойлик. Якщо говорити про кошик загалом, то от в середньому вартість кошика минулому році, ну, для родини із 3-4 осіб складала до 2000 гривень. Ну, це стандартний набір продуктів, це і м'ясні вироби, кобасні вироби, салати традиційні наші, олів'є, шуба. То наразі такий кошик коштує близько 3 тисяч. За її словами, це здорожчання пов'язане з війною, відключенням електрики та інфляцією. Якщо це імпортна риба, якщо це червона риба, то ціна зросла в 2 рази і більше, тому що проблема логістики, проблема завезення і дуже важлива проблема наразі – це її зберігання, оскільки масові відключення електроенергії примушують виробників або купляти генератори, або якимось чином зберігати цю продукцію. Євгенія Кузуб на святвечір готуватиме 12 страв. Для цього купує продукти, яких немає вдома. Купила яйця, купила ще м'ясо, рибу, сушені фрукти, узвар, саму пшеницю, кутю, яка буде далі, до неї ізюм, мак. В минулому році мені продукти обійшлися трохи дешевше, я точної суми вже не пам'ятаю, але дешевше було. Такого скачку не було, тобто самі яйця в цьому році набагато дорожче, фактично в 2 рази вони зросли. Приблизно від 20 до 35% зросла ціна, зокрема, на олію, рибу та м'ясо українського виробництва. Удвічі зросла вартість також яєць, а ще імпортних фруктів та риби, каже Юлія Самойлик. Якщо ми говоримо про овочі саме власне українського виробництва, то вони навіть ціна на них знизилась. От вартість буряка, моркви десь залишилась на рівні минулого року. А от якщо говорити про картоплю, то ціна на картоплю навіть знизилась. Якщо в минулому році за кілограм картоплі десь це була ціна 12, можливо, 14 гривень, то зараз в середньому 10 гривень. Людмила Куліш із Білоцерківської громади, яка торгує на полтавському ринку, ціну на свою продукцію не збільшувала. Перед Новим роком найбільшим спросом пользуються, звичайно, свинячі ніжки. Всі хочуть холодцю, почеревина, м'якоть. Дуще сало, звичайно, ні. Суттєво тільки яйця. Все остальне десь навіть щось і подешевшало. А якщо здорожчало, то не набагато. На копійки там чи на якусь гривню. Яйця, звісно, оці були самі дорогі, 35 гривень, ми думали, це дуже дорого. Зараз вони коштують 70. Причому вони потім були подешевшили і зараз знову здорожчали. За словами Юлії Самойлик, протягом січня-лютого передумов для суттєвого збільшення цін не очікують. А навесні можливе коливання вартості деяких продуктів. Ела Трубієнко та Павло Лопатюк. Суспільне. Новини Полтава.